Вирушав дорогу і настає прощання мить, не дарма на порозі кажуть, хай Бог тебе благословить. Шановні випускники, прийміть слова благословіння від настоятеля храму преподобного Серафима Саровського Ірея Геннадія Шкіля. Шановні випускники, я хочу вам розказати одну історію. Коли я вчився в педагогічному університеті, тоді ще був педагогічний, зараз він державний університет в Херсоні, у нас був такий предмет «Історія стародавнього світу». Нас читала його, до сих пор пам'ятаю, Лілія Борисівна Кулікова, дуже так, яка ніяких взяток, нічого треба було вчити, і при тому дуже серйозно. Я написав, був контрольну, її здавав, вона мене на семінарах здавала і контрольні, написав контрольну на тему Конфуція. Це, хто не знає, Китай стародавній. Вона сказала дуже добре, поставила на 5 і сказала, що якщо мені випаде на екзамені питання по Китаю взагалі, то вона мені ставить зразу за це питання 5, і навіть питати не буде. Ну, так вона сказала, підійшов час екзамену. Я дуже переживав, переживали всі, тому що дуже строга, дуже серйозна, і справді, ну, на екзамені по кілька разів заходили і перездавати. А я вранці вийшов, і хоч мені було не по дорозі, думаю, ну, я тоді ще не був ні батюшкою, не був мало воцерковленим, думаю, забіжу я в Свято-Духовський собор, поставлю свічку. Прибіг, поставив, так, помолився, як зміг, своїми словами, і побіг на екзамен. Приходжу, достаю квиток, читаю. Перше питання, ну я його так більш-менш знав. Друге питання – культура стародавнього Китаю. Я сів готуватися, тут ще при одному, коли я готувався, от єдиний раз Лілія Борисівна вийшла і позвонила, вона вийшла. Я ще й підглянув у шпаргалки, там звірився з датами. Ну і коли я пішов здавати, то перше питання розстоїв, вона каже, ну друге, яке питання, каже, культура стародавнього Китаю. Вона ж сплеснула руками, каже, такого бути не може. Говорю, ну от, може. До чого я це все вам вів? Я бачу цей блиск в очах уже не перший раз випускників. У них, перед ними дороги всі відкриті зараз, нібито здається, але світ дуже жорстокий. Я вас попереджаю, що у вашому житті буде всяке. І постарайтесь цей блиск пронести все життя, але якщо він буде тухнути, якщо буде як вам дуже-дуже складно, якщо будуть якісь проблеми, якщо буде щось у вас не получаться, попросіть його. І він завжди вам допоможе. Але попросіть. Не треба заливати ніякими зараз замінниками. Так, да, хто, якщо щось не вдалося в житті, стоїть, то п'ють, то наркоманами стоїть. Цього не треба. Просто помилі. Якщо тяжко, прийдіть у церкву, чи до мене, чи до любого батюшки. Наша така доля, наша така робота. Ми вас вислухаємо, будемо час, два, три слухати і посовітуємо, як із ситуації вийти. Помоліться до Бога, і все буде добре. І ви все життя, ну, цей блиск зможете зберегти. А зараз я хочу вам вручити як хрестики. Хрестики, які... Вони не дорогоцінні, вони без брилянта, без золота. Вони зроблені з звичайного дерева, дерево, яке називається осина. Тобто це дерево, якого спеціально робляться хрестики, для того, щоб нас заберегти від нечистої сили. Thank you.